вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень» про головні події в житті Військово-морських сил України. В акваторії Чорного моря кораблі українських ВМС взяли участь у тренуваннях типу «Пасекс» з кораблями ВМС США, Турецької Республіки та Румунії. У тренуваннях також були задіяні флагман 6-го флоту Сполучених Штатів Америки, корабель управління «Маунт Вітні». Метою тренування було відпрацювання взаємодії у складі багатонаціональної тактичної групи відповідно до стандартів НАТО та підвищення рівню взаємосумісності з флотами Альянсу. Крім того, подібні заходи дозволяють підтримувати безпеку в Чорному морі, вдосконалювати навченість екіпажів кораблів Військово-морських сил України та ВМС США для виконання спільних морських операцій. Під час виконання тренування у визначеному районі було відпрацьовано елементи з тактичного маневрування, тренування зі взаємодії з використанням міжнародної системи сигналів, проведення військових операцій в районах інтенсивного цивільного судноплавства, а також тренування зі зв'язку. До навчань також була залучена авіація американських військово-морських сил, патрульний літак Пі-8 «Посейдон» та гелікоптер. Загалом в тренуванні взяли участь 7 кораблів, два з яких від українських військово-морських сил – патрульний катер «Слов'янськ» та середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». У цей же час у Східному Середземномор'ї пройшли масштабні багатонаціональні навчання НАТО «Догу Акденіс-2021» під керівництвом ВМС Туреччини, у яких представники Військово-морських сил України були задіяні в якості спостерігачів. Головною метою цих навчань було випробування можливостей об'єднаних сил флотів країн НАТО по реагуванню на стихійні лиха, військові загрози та термінові гуманітарні місії в регіоні. Основна мета цих навчань – набуття досвіду спільних дій у міжнародному середовищі під час проведення багатонаціональних операцій, підвищення рівня взаємосумісності підрозділів ВМС на тактичному рівні щодо ведення воєнних дій, а також відпрацювання питань співробітництва з урядовими та неурядовими організаціями під час проведення військово-морських операцій. Крім того, наша країна продемонструвала готовність виконувати таку важливу роль, як командування військово-морським компонентом Сил реагування НАТО, яке буде покладено на Туреччину протягом наступного п'ятирічного періоду з 2023 по 2028 роки. Крім гуманітарних операцій, учасники навчань відпрацьовували розвідку підводних човнів, патрулювання територіальних вод, рятувальні та евакуаційні операції на морі, бойове застосування літаків та гелікоптерів. Всього у навчаннях були задіяні 35 кораблів та 5 тисяч військовослужбовців з 10 країн НАТО, а також представники 8 країн-спостерігачів, зокрема і України. Участь у цих міжнародних навчаннях дасть змогу підвищити навички офіцерів Військово-морських сил України з планування, організації та проведення військово-морських операцій за стандартами НАТО, а також з координації матеріально-технічного забезпечення під час розгортання сил та ведення військово-морських операцій. Ворог намагався прорвати нашу оборону і захопити стратегічний плацдарм. Наша бригада морської піхоти зупинила його і запобігла просуванню ворожого десанту вглиб території. Такою є легенда батальйонних тактичних навчань з бойовою стрільбою та залученням авіації, які провели на одному з полігонів бойової підготовки на Херсонщині поблизу адміністративного кордону з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. На Херсонщині проведені батальйонні навчання бригади морської піхоти. До заходів, окрім батальйону морської піхоти, разом з озброєнням було залучено танкову роту та вертолітний загін армійської авіації. Дані тактичні навчання є невід'ємною складовою процесу підтримання боєздатності підрозділу. В ході тренувань особовий склад отримав практику ведення бою, а командири всіх ланок відпрацювали взаємодію в умовах, наближених до бойових. Головна їхня мета полягала в тому, щоб кожен на своєму місці приймав своєчасні та обґрунтовані рішення. Саме тому нагальним аспектом цих навчань є перевірка рівня підготовки офіцерів, сержантів та солдат, а також формування високих морально-психологічних якостей.
За легендою, передовий підрозділ за підтримки армійської авіації дав відсіч загону морської піхоти умовного противника, що намагався прорвати оборону. Наш загін захопив плацдарм та за підтримки танків і артилерії унеможливив просування основних сил противника вглиб оборони. Успішно виконавши бойову задачу, військові вміло здійснили рейдові дії, зайняли панівні висоти та відновили положення. Відпрацьовуючи задачі та елементи навчання, військовослужбовці застосували досвід, набутий також в районі проведення операції об'єднаних сил. Добре підготовлений склад – це професійний склад, який може виконувати любі завдання. А так як ми морські піхотинці, то ми перш за все маємо виконувати це найкраще, те, що ми робимо. Так як і нас, на жаль, війна в Україні, ми беремо багато досвіду в зоні операції об'єднаних сил. Згідно легенди, танкісти бригади повинні були зупинити піхоту ворога, знищивши умовні цілі. Командир танка повинен залишатися командиром танка. Від його рішень залежить успіх в бою, живучість екіпажу, живучість машини. Все залежить від роботи команди. Від механіка дуже багато що залежить. Це і вибір маршруту, спрямувати машину в правильному напрямку, а вже рештом вже є командир і навідник. За словами командувача, протягом всіх етапів навчання та маневрів деякі моменти коригувались та правились відповідно до кожної ситуації. Така практика є особливо важливою, оскільки дозволяє відпрацювати форс-мажорні ситуації під час бойових дій та уникнути помилок. Загалом військовослужбовці, що взяли участь у тренуванні, з поставленими завданнями впоралися. Мета тренувань досягнута. З нагоди Дня сержанта Збройних сил України командувач Військово-морських сил України контр-адмірал Олексій Неїжпапа зустрівся з представниками сержантського та старшинського корпусу національних ВМС. В ході зустрічі найкращі військовослужбовці були заохочені нагородами та цінними подарунками. В неформальній обстановці було обговорено роль сержантів і старшин, сучасні підходи до розподілу обов'язків на кораблях, катерах і у військових частинах Національного флоту відповідно до стандартів НАТО. Було обговорено і кадрові питання, реорганізацію та розвиток військово-морських сил, підготовку особового складу і розвиток інфраструктури. Окрему увагу було приділено гендерним питанням. Командувач відмітив важливість підтримання позитивної атмосфери в колективах, адже бажання служити не в останню чергу залежить від взаємовідносин всередині підрозділу, що теж покладається на представників сержантського корпусу. «2019 рік. Позиція неподалік Волновахи. В автівку, в якій їхали старший сержант Роман Спас та водій, влучає протитанкова керована ракета. Того дня обидва народилися вдруге. Щоправда, мало хто вірив, що лікарі врятують життя хлопця, зібравши їх буквально по частинам. Дивовижна історія непереможних у наступному сюжеті. Військово-медичний клінічний госпіталь – відділення щелепно-лицевої хірургії. Сьогодні тут разом із лікарями Інституту передової медицини «Віртус» буде проведено складну операцію по відновленню практично втраченого обличчя українського захисника. Ось вже 2 роки, як Роман Спас не може дихати носом, має поганий зір, а ще в 40-річного чоловіка відсутня частина обличчя. Втім, головне, що після прямого влучення ПТУРу в автівку він дивом залишився живий. Війну я почав в 14-му році, в 14-му батальйоні Черкаси. Прослужили ми рік, були на Донбасі. Потім було звільнення, я вирішив піти на контракт. Пішов в морську піхоту. Попав служити в 137-й батальйон, в 19-му році в сектор. Через місяць попали в засідку. Я і водій залишились живі, але було поранення в обличчя, в руку і в ногу. Коли я очунявся, оклигав, так сказати, то я вже був в київському шпиталі. Я не знаю, скільки вже мені тоді операцій провели, але багато. Потім мене забрали німці до себе. Я лікувався в Німеччині. Там пройшло десь, більше десятка операцій. Вони мені руку спасли і ногу. Хочу відновити собі дихальні шляхи носом, бо дуже погано дихаю. І трохи брати ці шрами, бо неприємно їздити в транспорті. Люди звертають увагу. Мені 40 років, а я повинен ходити постійно в масці.
Лікарі зізнаються, операція буде надскладною. Дуже складна травма після вибуху. І першу задачу ми ставимо – це відновлення, реконструкція носового дихання і носа. Да? Сьогодні потрібно з хрящів пацієнта, а це будуть з ребра, відновити хрящовий каркас носа і закріпити цим самим, так ми називаємо, клапан носа. Відновити дихання – це буде відкрита операція, бо це складна травма, тому потрібно все бачити очима і добре все складати. Окрім цього, реконструювати обличчя Романові будуть за рахунок стовбурових клітин. Займаються цим лікарі Інституту передової медицини «Віртус», які протягом довгих років війни врятували життя та здоров'я багатьом українським захисникам. Зазвичай саме пластичні операції відкладалися. На першому місці – відновлення життєво важливих функцій організму. Втім, зараз на фронті порівняно тихо. Кількість важкопоранених зменшилася, тож лікарі вирішили допомагати тим, кому необхідна естетика. Ми беремо чека біоматеріал, костний мозок, живий ткань, виділяємо енне кількість стволових клеток, які там є, і вирощуємо до необхідного лічебного кількості. И дальше наши коллеги получают вот это специальный материал термостойкий, сертифицированный для этих целей. Это хладоноситель, который поддерживает необходимую температуру вот в этом контейнере в течение суток. И наши живые клетки могут транспортироваться сутки и должны быть обязательно использованы, иначе воздуха, который остается в этом флакончике, мы рассчитали. Хватает как раз, чтобы своего кислорода на сутки, чтобы они оставались живыми. Вот в таких формах наши коллеги, партнеры получают биоматериал уже в виде живых клеток целенаправленного действия. Кісткова пластика – це інноваційний метод відновлення кісткової тканини щелепи у місці відсутності зубів. В Україні такі операції не дешеві. Виконують їх рідко. Втім, для ветеранів АТО та ООС працює волонтерська програма від клініки «Віртус», яка дає шанс на відновлення здоров'я. В даному випадку металічна така конструкція, але к ній буде пересаджений кусочок собственної кості, який буде взяти в області тазової кості. От для того, щоб цей кусочок кості перетворився в плотну ткань, для того, щоб можна було поставити імпланти і потім спротезувати через, ми після операції постановки металічного імпланта і костного трансплантата в эту зону вводим собственные остеобласты, ускоряющие этот кусочек кости, может рассосаться, и ничего не получится тогда. А для того, чтобы он сохранился и стал плотной костной тканью, мы используем наши биотехнологии после операции, вводя в пересаженный трансплантат. Это имплант, а к нему прикрепляется трансплантат костный. Вводим собственные клетки костные, и клетки, улучшающие микроциркуляцию и прорастание сосуда в эту зону, что позволит нам гарантированно сохранить здесь собственную кость. Роман помітно хвилюється. Вдала операція допоможе чоловікові розпочати нове життя, адже з такою вадою обличчя важко не лише фізично, а й морально. Про те, що це поранення, кожному не поясниш, а звикнути до того, що тебе жахаються, неможливо. Ведемо допомогу тим, хто потребує реконструкції і відновлення вже в віддалених післяопераційних періодах. За ці роки набагато дуже покращилось фінансування і забезпечення технологіями, устаткуванням та майном. Тому обсяг роботи, який ми можемо виконувати, він досить широкий, але є штучні операції, штучні моменти, які потребують залучення, як в даному випадку, волонтерів. Тут потребується післяопераційний догляд, і завдяки застосуванню стовбурових клітин ми прогнозуємо, що результат буде дуже добрий, бо пацієнт пройшов тривалий шлях від передової надання допомоги через мобільний госпіталь, військово-медичний клінічний центр нашої держави в Харкові та в Одесі, також допомогу наших колег з Бундесверу в місті Кобленц. Тут було перше діє направлення на збереження життя. А зараз вже почався у пацієнта період, коли він вже бажає відновити естетику, відновити функції. З
це дуже такі штучні операції, які не тільки у нас в державі, але ж і у всьому світі. Вони це не кожна клініка, навіть державна і навіть приватна, може собі таке дозволити. За багаторічну підтримку та допомогу Володимиру Цепколенку, директору Інституту Віртус, Віктор Мазур вручив почесну відзнаку медика-волонтера. Можна сказати, що це відзнака всіх пацієнтів, наших бойових хлопців, які з 2014 року до сьогодні приходять, отримують допомогу і реабілітацію на вашій базі, в вашій клініці, у вашій команді. Також це подяка від всіх наших військових медиків, які також цінують підтримку, бо один поле не воїн. І ось вона, довгоочікувана операція, після якої тривалий реабілітаційний період, обстеження та діагностика. Почав трохи відчувати, ну не трохи, а нормально відчувати. Запахи раніше не відчувалось практично. Ну і неділю через дві мені знов треба їхати на операцію. Поставили імпланти мені, так що будуть свої зуби. Велика подяка лікарям. Поранення дійсно змінило життя Романа. Втім, не лише в гірший бік. Коли за кілька днів після вибуху чоловік прийшов до тями, поруч була вона. Дівчина, яка віддано роками чекала на свого коханого. Після виписки з лікарні зіграли весілля. Водію, який був поруч з Романом під час вибуху, також вдалося вижити. Втім, через велику кількість поранень він отримав пожиттєву інвалідність другої групи. Що плануєте робити далі в цивільному житті? Жити. У 2019 році указом президента України за особисту мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, зразкове виконання військового обов'язку, Роман Спас був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. На сьогодні все. Більше інформації життя українських Збройних сил ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на нашій сторінці в Facebook. Ми ж прощаємось з вами до наступної програми. Будьте здорові та бережіть себе. Слава Україні!